Чи пам'ятаєте ви свою першу риболовлю зимню з криги, а конкретно з безмотилки, наприклад? Я особисто так, тому що це була моя взагалі перша риболовля з криги в моєму житті. Всім привіт! З вами Андрій Шредер, і я зараз працюю над великим відео по мормишкам-безмотилкам. І в процесі я в своєму мотлухі дещо знайшов. О! Це балалайка, совєтська балалайка, телефон, як її називали. У мене їх було дві, я їх купив, взагалі не пам'ятаю коли. Коштують вони, так навіть написано, рубль 40 копійок. Був набор з двох балалайок, і там ще в комплекті були кивки. Кивки були жутчайші. Навіть тоді я це розумів. Там, може би, пам'ятаєте, хто такого возрасту, як я, такий пластиковий коннектор, там накручена пружинка, просто проволочка. І оця проволочка виходить, от вона була як кивок. Там на кінці була така, вона була загнута кілечком і піджата кембриком. Я навіть тоді розумів, що це лайно собаче, тому зробив собі кивки з майонезної баночки. Як тоді казали, так воно і було. Бралася майонезна баночка, кришка, і от з неї вирізався кивок. Там коннектор якийсь зробив з ластика, якось там кілечка вставили для пропуску жилки, якийсь кивок зробив. От у мене була така вудка. І набор совєтських же мормишок, ви пам'ятаєте, теж повинні пам'ятати, такі там була грушка, типу того, що я зараз називаю терміт. Ромбик какая-то, там пару дробинок різного, що таке, пам'ятаєте, такий набір, там було 6, чи 7, чи 8 штучок. І ще я купив ось таку мормишку. Зараз я покажу її крупно. У неї отвір вертикальний, тобто, по нашому розумінні, це мормишка під ловлі з насадкою. Але особливого вибору не було, я вирішив її використовувати як на безмотилку. Я надів на цев'йо якісь бусинки, які там знайшов, кембриком прижав, і думаю, спробую. Чому я взагалі вирішив про це розповісти? Це була, знаєте, така знакова подія, тому що я тоді жив в Маріуполі, і до того моменту про зимову риболовлю з криги взагалі знав тільки в теорії. Тобто у мене були журнали «Риболов», ось там воно розповідалось. Ще було там пару книг, і ось я про це тільки читав, тобто теоретично я це знав, як воно що. Я от зібрав таку вудку, і це вже було, якщо я не помиляюсь, десь 2004-2006. В Маріуполі така видалася досить морозна зима, і от там товариш на роботі був заядлий рибак Саша. Я напросився до нього з ним поїхати на риболовлю на Павлопольське водосховище. А я буквально накануні купив бур. До речі, цей бур у мене до сих пір. Ось, працює, все з ним добре. Але тоді я ж не знав, що воно і як. Я його купив, а ножі навіть не... я не знав, треба їх тут шити, які вони повинні бути гострі чи не гострі, хер його знає. Як було, так і було. З тим і поїхав. Приїхали ми туди, Павлопольське водосховище, лівий берег, там є залів, так званий Гусіний чи Утіний. Місцеві добре знають це місце. Там вийшов на кригу вперше в житті, знаєте, таке щастя від збичі мечт. Мрія збулася. Попав я на кригу нарешті. Я почав бурити той лід тупими ножами. Це був, звісно, фіаско. Ви собі уявляєте, як я його бурив. Пробурив я одну лунку, зрозумів, що діла не буде. Якось буду далі. Опустив я ту мормишку в воду, там виявилось досить таки глибоко. Метрів, мабуть, 6. До хрена. Народ висловить на або блешні, або мотиля. Саша теж на мотиля. Щось, я навіть не бачив, що хтось щось ловив. Тож ні ехолотів, ні камер туди не було. Народ щось бродив, ходив. Народу було багато, але нічого не клювало. Я там пробурив ще пару лунок, заколебався конкретно. Розумієте, тупі ножі. Тупий рибак, неопитний. Потім вирішив, що його нахер все це. І пішов. Там, знаєте, виходить, крига була добра, сантиметрів 10 в той затоці.
А я пішов в водосховище, к виходу з тої затоки, а там вже крига гірше. І воно там навіть візуально видно, що от воно застигало буквально там пару днів назад. Але тримало мене. Я тоді важив кілограмів, мабуть, 65 максимум. І я йшов і бачив, що тут такий пологий берег. Знаючи цю водойму, я знаю, що такий пологий берег означає, що тут повинно бути не дуже глибоко. Ну, думаю, пробурився. Ну, там, пробурився якось довго і нудно. Розлякав, мабуть, всю рибу на той момент. Заглядаю в воду, в лунку, і бачу, що глибина там буквально, ну, не знаю, 1-1,5 метра. І видно все дно. Ви знаєте, так от, ну, ви знаєте, хто знає, то так намагався робити. Прозора. Павлополь, ну, дуже чиста вода, особливо взимку. Прозора, все видно прекрасно, вся оця травичка лежить, риби нема. Ну, я ж читав, я ж теоретично був підкований рибак, практично 0, але теорії, думаю, ну, треба спробувати пограти мормишкою. Опускаю мормишку, починаю якось там щось грати, і все ж дивлюсь туди. Зараз ехолотом дивлюсь, да, а тоді отак ось сидів і дивився. І бачу, що підходить окунь. Один. Знаєте так, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, ви знаєте, як це буває. І вони так стоять, так штук 8, і дивляться на ту мормишку мою. А я думаю, так, треба ж якось це саме, щоб вони клювали, йо-моє, щоб я першу рибу впіймав. І думаю, так, треба міняти проводку. І я почав там прискорюватися і підіймати. І перша покльовка, і я витаскую свого першого окуня в житті. Ну, в житті на зиму з криги, крижаного окуня. Ну, розумієте, яке це було щастя взагалі. Ось. І, знаєте, без мотиля, тобто те, про що я читав багато, що без мотиля ловлять люди. І я мотиля того не купляв і думав, ну, от попробуй на безмотилку. Тоді, правда, я не пам'ятаю, казали так без мотилка, чи просто на голову казали. Ну, якось воно, знаєте, без насадки. І ось я піймав того першого окуня, щастя, сльози, соплі, красота. Опускаю наступного, вони теж такі от вяленькі, туди-сюди, але ну, там якось я теж прискорився, піймав. Коротше кажучи, піймав я тоді штук, мабуть, 10, 13, 15, ну, десь до 1,5 десятків тих окуньків. Вони невеличкі, десь, знаєте, от такі. Але ну, на той момент це було просто шикарний улов. Тому що я потім вернувся до свого напарника, і якщо я не помиляюсь, він взагалі впіймав там 2 або 3 окуня. І все. І взагалі в тому, на тих глибоких місцях, чому там сиділи, я не знаю. Бо зараз я розумію, що ловити там було нічого. Можливо, там була, наприклад, плітка, да? Можливо, вони думали карася впіймати. Тому що карася в Павлополі багато, може судака. Але я скажу так, я ні у кого не бачив ну, там, чогось такого суттєвого. Це була моя перша риболовля з криги. Така от мормишка, ну, в моєму нинішньому поніманні не дуже підходяща. Якщо б я туди потрапив в той день з моїми нинішніми снастями, ну це, я думаю, я б тоді відловився би шикарно. І ще можна згадати про першу мою риболовлю вже в Києві, коли я переїхав. Це було, ну теж не відразу щось у мене тут склалося з кригою. Якщо не помиляюсь, в 16-му році це було. Перша риболовля, я зробив вудку, кивок, гірлянда, і я поїхав на затоку Оболонь. Приїхав туди, взяв у сусіда пешню на прокат. Щось ходив за тою толпою, не впіймав ні хрена. Нічого не впіймав. І вже на другу риболовлю я скооперувався з хлопцем з групи. Макс, привіт, якщо ти побачиш, велике тобі дякую. У нього був ехолот. І він був опитний рибак, ми з ним вже тоді бігали. І я тоді піймав свою першу рибу на гірлянду. Це був синець, такий невеличкий, ну, десь чуть, мабуть, трішки більше ладошки, але, ну, перша риба – це великий кайф. Ось такі спогади, друзі. Я не знаю, було вам цікаво, не було. Якщо було, підпишіться, поставте лайк і розповісте в
коментах про вашу риболовлю, якщо ви пам'ятаєте свою першу риболовлю з криги, на безмотилку, на гірлянду. Буду радий це почитати. Дякую, всім пока.